Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 16 жовтня. Сьогодні у випуску. У Сумах розгорнули свою активну діяльність одразу два громадських рухи під назвою «Чесно». Вони не зупиняються навіть у складні часи. Секрет сумського заводу продтоварів у його працівниках і керівництві. Сумський студентський батальйон здобуває освіту у Люблині. Під час цьогорічних виборів у Сумах розгорнули свою активну діяльність одразу два громадських рухи під назвою «Чесно». Хто справжній, а хто ні, з'ясовували публічно у сумському прес-клубі. Анна Товстуха та Олексій Захарченко працюють у рамках всеукраїнського руху з 2011 року. Тоді він називався «Фільтруй Раду». У 2012-му рух перейменували на «Чесно» і придумали новий логотип – головка чеснику. Головна мета активістів, говорять виступаючі, – донести правду до громадян про кандидатів у депутати. Однак цього року у Сумах інші люди офіційно зареєстрували за собою цю назву та логотип. У нас більше моральне питання. Тому що якщо ми говоримо про юридичну сторону, так, ми не можемо подати на них суд. Ми не можемо, якщо говорити юридично. Але вибачте, рейдерський захват, він завжди теж відбувається абсолютно юридично вірно. Але чомусь ніхто з нас не вважає, що рейдерський захват пивного заводу, коли приходять братчики з автоматами, що це правильно. Ми вважаємо це рейдерським захватом бренду громадського руху «Чесно» в Сумській області. Представники іншого «Чесно», тепер вже офіційного, так мотивують свої дії. Іноді треба звертати увагу на юридичні аспекти. Тобто ми зареєстрували, ви не зареєстрували. Ну це таке. Олексій Захарченко звертає увагу присутніх, що і назва, і стиль написання, і логотип нових «Чесно» повністю ідентичні тому, що вже давно існує. Ви коли реєстрували, чи там твої колеги, не знали, що, що цей рух уже існує? Ви оцей «Чесничок» також зареєстрували? Вам розказати про людей, які його малювали, як в результаті мозкового штурму ця назва і це лого було придумано. Від того, що ви зареєстрували, воно стало вашим чи що? Представники старого «Чесно» підозрюють новоявлених у спробі заробити під час виборів на чесній репутації всеукраїнського руху. Нові ж активісти посилаються на закон, який має бути єдиним для всіх. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. Вони не зупиняються навіть у складні часи. Працюють на повну потужність, збільшують виробництво, вчасно виплачують зарплати і, головне, гідно представляють Сумщину на українському ринку. Секрет сумського заводу про товарів у його працівниках і керівництві. На відміну від багатьох збанкрутілих підприємств, завод у Бездраку нарощує потужність. Нещодавно тут оновили цех із переробки соняшникового насіння. Тепер сировину обробляють вдвічі швидше. Новое оборудование начало работать в этом сезоне, где-то месяц назад. То есть мы его завезли, установили и сейчас обкатываем его полностью. В день мы перерабатываем 100 тонн семечки, ну, соответственно, около 40 тонн масла. Пощастило із сучасним обладнанням і виробничі лабораторії заводу. Ми приймаємо на роботу нових працівників, висококваліфікованих, працюємо в нормальному режимі. Зараз ось останнім часом придбали нове обладнання, новий спектрофотометр. Вкладаємо серйозні кошти, я хочу сказати, що в роботу нашої лабораторії. Ну, це, звичайно, завдяки нашому керівництву Володимиру Миколаєвичу. Я дуже вдячна йому, тому що з усіма своїми, так скажемо, виробничими проблемами ми звертаємося до нього, нас розуміють. Керівництво заводу не жалкує сил, аби навіть у скрутні часи підприємство працювало на результат. В це кризисне час, дуже непросте час, дуже тяжке. Але діло в тому, не можна складати руки, треба думати, треба шукати виходи. Головне, що є робота, головне, що люди отримують зарплату, вони отримують її вовремя. З 97-го року ніколи тут не було, для того, щоб хоч на один день зарплата не виплатилась. Да? Увітилися производство на 150%. Ви самі це бачили. Тому треба працювати, треба думати. Колеги підтримують свого керівника, бо знають, він не підведе. За Володимира Миколаєвича можу сказати, я його знаю 25 років, знаю як мужчину слова і чоловіка слова. За все це час він зарекомендував себе во всіх відносинах, порядочним чоловіком, производственником, чоловік, який глобаліст, мислить глобально, у нього плани завжди сходяться з його замислами. І підтверджається все результатом і ділами.
І сподіваються, керівники з величезним досвідом сприятиме відродженню вітчизняного виробництва та створенню нових робочих місць вже на законодавчому рівні. Марія Карпенко, Ігор Морозов, АТВ. У Сумах горів будинок. Пожежа розпочалася з приміщення для сушки одягу. Вогонь розповсюдився по сходовій клітині та квартирах п'ятиповерхівки. На лінію екстреного виклику 101 надійшла інформація про пожежу у будівлі по вулиці Менделєєва. Використавши близько 4 тонн води, пожежники ліквідували вогонь. Більшість мешканців вийшли на вулицю із задимленого приміщення самостійно. 6 осіб рятувальники евакуювали та передали медпрацівникам. Остаточна причина пожежі встановлюється. Мистецтво з великої літери. 30 років виповнюється Сумській обласній організації Національної спілки художників України. Нині серед 44 її членів – 6 заслужених художників України. Твори авторів презентували у виставковому залі Сумської муніципальної галереї. На них рівняються, їх поважають. За роки творчої праці вони здобули собі ім'я. Кожен із членів спілки пройшов свій неповторний шлях у мистецтві. Олександр Садовський приїхав до Сум у 84-му році, саме тоді, коли спілка організувалась. А у 98-му став її почесним членом. Дуже важливо мати якраз такий колектив, де ти можеш кого-небудь запитати, як там. Тому що працюєш над роботою, ти вже не бачиш там багато чого. Історичне полотно «Печаль Мазепи» – відлуння далеких часів, що й у наш час знаходить відзеркалення в суспільстві. Вона зачиналася писати тоді, коли Україна роз'єднувалася багато, Донбас, потім Одеса пробувала, там, це південно-східні області, вони ніби пробували відколотись від України за допомогою Росії. Тому я написав якраз таку роботу, коли Мазепині козаки, війська роз'єднуються. Одні йдуть до Петра, одні залишаються з Мазепою. Класичні пейзажі, сільські чи урбаністичні, у розмаїтті художніх технік, поряд із красномовними барвами сучасного безпредметного мистецтва. Чим би не надихалась творча душа, виконання – гідне звання майстра. Сумщина вдохновляє, це унікальний край. Тут зібрана вся природа України – і Полісся, і Холмщина, і Надніпрянщина. Тобто, зараз були на пленері, где заканчивается Европейская возвышенность, село Бажок, а со села Спасского начинается уже равнина. Вот. Это называется межсемье, гетьманская Украина. Деякі теми задумуєш зараньше, десь щось побачив. Неважно, як казав Віктор Попков, неважно, де я, як прийшла до мене ця мисль, звідки я її взяв, чи я її піддивився у кінофільмі, чи я прочитав книжку, чи я пройшов якоюсь стежинкою, чи по лісу, чи по полю. Творчість – це така сила, яка, якщо тебе поразила, то назавжди. Професійність сумчан вже оцінили у столиці. У травні виставка побувала в Києві. Втім, за своїм колоритом доречно вписалась саме в нинішню пору року. Оцю виставку я би назвала дійсно «Осіннє розмаїття», тому що всі краски осені ви побачите, очі у вас будуть радіти, тому що неймовірно талановиті всі роботи. Жовтий – це колір сонця, це колір, а ми ж люди сонця, українці, це сонце в першу чергу, це соняшники. Вже 30 років сумські митці гідно представляють свій регіон на виставках, форумах як в Україні, так і за кордоном. Їх твори прикрашають музеї, галереї і приватні збірки країн Європи, Азії та Америки. В організації – випускники Харківської, Київської, Львівської, Московської та Санкт-Петербурзької художніх академій. Ознайомитись із їх творчістю – радість і насолода для справжнього естета. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ. Наші у місті. Сумський студентський батальйон здобуває освіту у Любліні. Чому обрали Польщу, аби збудувати кар'єру і що побачили, знають наші журналісти.
Поєднання релігій, стилів, культур – усе це Люблін. А 5 вишів роблять його ще й студентською мекою. До 350 тисяч місцевих жителів додаються ще й 100 тисяч студентів. Веселою компанією вони рушили підкорювати Польщу. 17-річні сміливці, сповнені рішучості, їм долати мовний бар'єр, опановувати професію і доводити – українці не гірші за інших, можуть штовхатися ліктями у пошуках гідної роботи. Сумський студентський батальйон – частина української молодіжної армії у Люблині. Люблін є по-справжньому студентським містом. У зв'язку з тим, співпраця в сфері академічній є одним з пріоритетів Любліна. Тут навчається близько 2000 студентів українського походження. Крім того, ще є молодь, яка навчається в середніх школах. І така кількість студентів і учнів лише доводить статус Любліна. В місті, можу запевнити, всі почувають себе добре. Я сам є викладачем в одному із вишів. Я часто питаю своїх студентів, якби могли, ви змінили би своє рішення про навчання тут? Ніхто нічого міняти не хоче. Бо це свідоме рішення про життя і навчання в Любліні. Бо ми гостинні і відкриті до молоді. Таку гостинність і відкритість сумчани помітили одразу. Люблін наче пронизаний студентським духом. Усе організовано так, аби сумлінно вчитися і добре відпочивати. Дуже сподобалося це місто, воно дуже гарне, схоже на Львів. Старе місто дуже вражає своїми будівлями, своєю архітектурою. Подобається, люди дуже привітні, ввічливі, завжди посміхаються. Громада Любліна зробила академічність міста своїм пріоритетом. Студенти – це не лише кошти у бюджет, це нова кров, нові ідеї. Саме тому навчання тут коштує іноді дешевше, ніж в Україні. До нас приїжджає найбільш мобільна група населення. Для них усе є пригодою, вони шукають себе. І, звичайно, сама міграція не стосується лише українців, а й поляків. Молодь, а це, звісно, найталановитіша частина населення кожної країни, виїжджає до інших країн, і це нормально. Така перспектива привабила і роменчанку Тетяну. Дівчина сподівається, тут зможе реалізувати свій потенціал. Я розумію, що це крок в майбутнє, це Європа, ну, це диплом європейського рівня, що це, ну, з таким чином можна здобути гарну роботу, це перспективи в подальшому житті. Таня розповідає, є певні труднощі. Знання мови виявилося недосконалим. Звикають до звички європейців харчуватися у фастфудах. Майже годину їдуть до студентського містечка. Та головне, чому досі не дали раду – сум за батьківщиною. Я дуже переживаю. Кожного дня ми по скайпу розмовляємо. Кожного дня перше питання, яке у мене виникає, це що там в Україні, як там люди. Звісно, вони слідкують за усім, що відбувається вдома і переймаються новинами. Втім, згадують Вакарчука, посміхаються і сподіваються свою європейську освіту вкласти у свою вже європейську країну. Ми дивимося в інтернеті, звичайно, новини всі з України. Переживаємо так само, як і українці. І надіємося, що все буде добре. Все буде добре. І все буде добре. Для кожного з нас. І все буде добре. Настане наш час. Анастасія Клименко, Володимир Спасіонов з Любліна. Спеціально для АТВ. Репортаж з Люблина дивіться завтра о 19:30. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь на АТВ.